Завжди заявлені пробіги на ДВСах також були там трошки занищені, фактично вони виходили більші. Завжди там зимові якісь ситуації впливали на двигуни внутрішнього згорання. Ніхто не знає, там на літр чи два, на три воно збільшувалось. Ну, тобто ти там перші два тижні після придбання слідкуєш за тим пробігом, за тим витратом пального, а далі вже забуваєш про це. Ну, я так розумію, скоріше це пов'язане з все ж таки ще дефіцитом зарядних станцій. Тобто є таке хвилювання, щоб не залишитись десь в полі або в городі, в місті залишитись без заряду і враховуючи, що автомобіль не можна толкати там, штовхати до заправки, потрібно визувати там евакуатор і ну, такими більш опасіннями це пов'язано, можливо. Ну давай просто поговоримо. На прикладі, мабуть, там, ну, двох-трьох автомобілів. Що таке реальний пробіг, що таке заявлений пробіг, з чого він формується, і що таке там мінімальний пробіг, там, за яких обставин він може виникнути, той мінімальний пробіг? Взагалі, наскільки я пам'ятаю, існує основних два цикла, це NEDC і VLTC. Ми будемо розмовляти про NEDC, тому що в Китаї використовується саме NEDC цикл. І саме за цим циклом, наприклад, ID4 Volkswagen заявлений 600 км пробігу. Але тут дуже важливий нюанс, що дані цикли робляться і вираховуються при ідеальніших умовах для електромобілів. А це саме температура, це відсутність вітру або навіть попутний вітер, це відсутність дощу, погода, вимкнення там, клімату всіх додаткових мультимедій і так далі. Скільки от він чисто електромобіль, просто швидкісний режим, да, скільки він зможе максимально для вас проїхати. І ось за рахунок цього вираховується цей цикл. Люди ж, коли бачать заявлений пробіг та запас ходу, вони думають, що це отак, звичайно, як вони звикли на ДВС, дали тапку по 140 по трасі, і він вам проїде там чуть не 600 кілометрів. І там музику гучно слухати, підігріви сидінь, керма і так далі. Тут в електромобілі треба враховувати безліч факторів. Як ми перечислили, це швидкість, це погода, це температура і так далі. Дійсно, середній нормальний розхід для ID4 влітку це в районі 480-500 км. Це вже перевірено на останній прошивці, там 29-30. Це з кліматом тим самим, не суттєвими перепадами саме клімату. Тобто, якщо на вулиці там 23, ви собі поставили 22-21, просто підтримує. При таких умовах він проїжджає цей кілометраж. Взимку, якщо дуже багато хвилюється також, що дуже сильно впаде. Але згадайте оці ліфи, які перші повиходили. Ти їздив взагалі на ліфі? Ні. Ліфт класний апарат, люди досі на ньому їздять, хоча запас ходу 120 зараз, 110 км. Ну, типу, і щось ніхто не жаліє. Не пережили батареї зими, так? От батареї саме не пережили зими. Там не було цього підігрівання батареї і охолодження рідинного, тобто використовуючи антифриз. Сучасні електромобілі, вони оснащені саме підігрівом і охолодженням батареї, як взимку, так і влітку. За рахунок цього батарея, вона постійно тримається в комфортному стані, комфортному температурному режимі. Для видачі максимально. Так. Але витрачає енергію на цей підігрів. На цей же підігрів. Так. Тобто ви якраз втрачаєте оцей 80-100 км ще плюс взимку, але при цьому у вас запас ходу тримається досить на суттєвому рівні. Наступна частина вже незабаром, тому підписуйся, щоб не пропустити.